Новорічні свята – унікальна можливість відпочити у колі сім'ї. Тим паче, що родину це зміцнює і відповідає нашим традиціям. Принаймні, так говорять майже кожен, з ким нам вдалося поспілкуватись на вулицях обласного центру. Дома, в сім'ї, в сімейному кругу. Дуже весело. В родинному колі плануємо зустрічати, біля ялиночки, слухати президента, що він нам пообіцяє на наступний рік, з надіями, з побажаннями найкращими, з дзвінками родині. В колі родини разом з дітьми, разом з сім'єю, з молитвою, з подарунками і зі смачною їжею. Буду святкувати за містом. Перший рік за 15 років зустрічаю вдома з сім'єю, з дочкою і з трьома внуками. Тепер, як ніколи, взялись за відновлення батьківських новорічно-різдвяних традицій. Подоляни погоджуються, нині вони мають більше декоративне значення. Проте у ці дні так хочеться дива і казки, які оживляють у правдешніх віщуваннях, колядках та щедрівках. А ще переконують, новорічно-різдвяні свята – прекрасна можливість проаналізувати своє життя і спланувати майбутнє, наскільки це можливо. В 2015-му відкриття я читаю, виявляється, та, і це хороша річ – читати книжки. Нашел работу, съездил на отдых, ну все хорошо. Є успіхи в роботі, гарний настрій. Є досягнення в роботі, є досягнення в бізнесі. Неважливо, де і як святкувати Новий рік, важливіше з ким, напівжартома пояснюють психологи. Головне, щоб поруч завжди були люди, котрих любите, котрим довіряєте, які піклуються про вас. Нашим землякам побажаємо, щоб панував добробут, затишок в кожній родині. І щоб був в наступному році мир в нашому, на нашій Україні рідній. Прежде всього здоров'я, всіх благ. Понимание и хороших отношений семейных. Нехай Господь благословить кожну родину нашого міста, ваших дітей, ваших онуків, роботу. Нехай в цьому році буде достаток. Я бажаю в новому році наснаги і вірити в себе. Любові, тепла, побільше усмішок у людей. Люди, усміхайтеся, це реально додає настрою і додає світла навіть в похмурий день. Анна Часановська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.